Так. Доброго дня всім. Я вам хочу представити нового начальника поліції города, міста Южного, Чукань Олег Володимирович. Прошу любити жалоби. Прошу любити жалоби. Так. Тепер у нас така приємна місія є до початку нашої роботи. Є іменинники. Сьогодні Чайковська Оксана Володимирівна, день народження. Ще в нас є субота. В суботу було день народження Чертіліна Галина Вікторовна. А те, що будуть, не вважають. І на цьому, напевно, закінчимо нашу апаратну нараду. Дякую. Володимир Миколаївич, можна я побігу, бо процес виборчий триває. Давайте, давайте. Добре. Так, тепер щодо нашого порядку денного. Щодо порядку денного, у нас сьогодні 4 питання. Перше питання про стан додержання законодавства щодо захисту житлових та майнових прав дітей Тарасова Лідія Степановна і про надання адміністративних послуг населенню центром надання адміністративних послуг у 2019 році та перспективи розвитку центру Бабич Жанна Васильівна. І слідуюче питання – звіт про роботу управління капітального будівництва Южинської міської ради за 18 рік та перший квартал 19 року. І четверте питання – різне. Хочу сказати, що ми зараз запланували, що кожна розширена нарада буде звіт одного з управлінь. Перше у нас управління сьогодні буде звітувати – це управління капітального будівництва. Будь ласка, Лідія Степановна, по першому питанню. Доброго дня, головуючий, шановні колеги. Найголовнішим серед питань соціально-правового захисту дітей є захист житлових та майнових прав дітей. Згідно з законом України про органи і служби у справах дітей та спеціальні установи для дітей, координацією за додержанням житлових і майнових прав дітей під час приватизації, при укладанні угод з відчуження житла, продажу, дарування або міни частин приватизованих квартир, які належать дітям, житла, закріпленого за дітьми-сиротами, дітьми, позбавленими батьківського піклування, здійснює служба у справах дітей. Станом на 1 червня 2019 року прийнято 13 рішень виконавчого комітету Южинської міської ради щодо відчуження, дарування частин приватизованих квартир, які належать дітям. Здійснення контролю за виконанням батьками або особами, що їх замінюють, майнових і житлових приміщень та купівлю нового житла здійснюється згідно з додержанням вимог статті 177 Сімейного кодексу України, також статті 18 Закону України про охорону дитинства, статті 12 Закону України про основи соціального захисту бездомних громадян, безпритульних дітей, Указу Президента України про заходи щодо забезпечення захисту прав і законних інтересів дітей, про питання щодо реалізації прав дітей в Україні. Для здійснення будь-яких правочинів стосовно нерухомого майна, права власності, на яке або право користування мають діти, надається попередня згода органу опіки та піклування. У кожному випадку перевіряються умови проживання дітей, складається акт обстеження житлово-побутових умов. Після придбання квартири батьки надають до служби у справах дітей документ, який засвідчує право дитини на житло, розмір частки якої належить дитині у придбаній квартирі дитини, не є меншою, ніж у проданій квартирі. За звітний період 2019 року фактів незаконного продажу житла в Южному не зафіксовано. Одна дитина отримала свідоцтво про право на спадщину. Неприватизоване житло закріплюється за дітьми, які залишилися без батьківського піклування, рішенням виконавчого комітету Южинської міської ради. Контроль за діяльністю опікунів, піклувальників щодо управління майном дітей здійснюється регулярно. Раз на рік опікуни-піклувальники
складають звіт, два рази на рік проводиться обстеження умов проживання підопічних, складаються акти обстеження житлово-побутових умов, зберігаються в особових справах дітей до повноліття. Службою у справах дітей створений житловий реєстр дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, який постійно оновлюється. Станом на 1 червня 2019 року на первинному обліку у службі у справах дітей Южинської міської ради перебуває 39 дітей, з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них житла немає одна дитина, позбавлена батьківського піклування. На праві власності мають 9 житло дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Всі діти перебувають під опікою, піклуванням. На праві користування мають житло 29 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Всі діти перебувають також під опікою, піклуванням. Відповідно до пункту 64 Постанови Кабінету міністрів України від 24 вересня 2008 року номер 866 щодо порядку провадження органами опіки та піклування діяльності, пов'язаної із захистом прав дитини. Одна дитина, яка не має житла, коли їй виповниться 16 років, відповідно до чинного законодавства, буде поставлена на квартирний облік в секторі розподілу та реалізації житла виконавчого комітету Южинської міської ради. З метою реалізації державної політики щодо забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб та молоді з їх числа, рішенням Южинської міської ради від 31 серпня 2017 року номер 691 була затверджена програма забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб та молоді з їх числа на 2017-2019 роки шляхом викладення її у новій редакції. Відповідно до рішення від 2 листопада 2017 року були внесені в програму відповідні зміни. Відповідно до програми забезпечено житлом 4 особи з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Його коштів, витрачених за період виконання програми, становить 1 мільйон 916 тисяч гривень. З них 1 мільйон 566 тисяч гривень з місцевого бюджету, 250 тисяч з обласного бюджету, 100 тисяч з інших джерел, не заборонених законодавством. Всього за програмою було передбачено забезпечити у 2017 році 4 особи з числа дітей, позбавлених батьківського піклування. У 2018 році планувалося 2 особи з числа дітей, позбавлених батьківського піклування. У 2019 році 1 особу з числа дітей, позбавлених батьківського піклування, та 1 особу з числа дітей-сиріт. Всього планувалося 8 осіб. У 2018 році, відповідно до порядку та умови надання у 2018 році з державного бюджету місцевим бюджетам на проєктні, будівельно-ремонтні роботи, придбання житла та приміщень для розвитку сімейних та інших форм виховання, наближених до сімейних, та забезпечення житлом дітей-сиріт осіб з їх числа, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 15 листопада 2017 року номер 877, в редакції постанови Кабінету міністрів України від 18 квітня 2018 року номер 300, кошти субвенції з державного бюджету на 2018 рік були виділені тільки для придбання житла дітям-сиротам, а також особам і молоді з їх числа. Всього на квартирному обліку в секторі розподілу житла виконавчого комітету Южинської міської ради станом на 1 червня 2019 року перебуває 3 особи. З них 2 особи з числа дітей, позбавлених батьківського піклування, і 1 особа з числа дітей-сиріт. За квартирним обліком остання. У 2019 році особи з числа дітей, позбавлених батьківського піклування, знято з квартирного обліку, так як немає більше підстав перебувати на ньому. Тобто в нас залишилося стояти на квартирному обліку 3 особи всього. Зважаючи на те, що можливості місцевих бюджетів є досить обмеженими, вирішення нагальної значимої проблеми у нашому місті можливо лише за умови надання з державного бюджету субвенції з метою співфінансування витрат, пов'язаних із придбанням соціального житла для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб та молоді з їх числа. Наразі
Готуються зміни до постанови Кабінету міністрів України від 15 листопада 2017 року номер 877 щодо надання коштів цільової субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на 2019 рік. Службою у справах дітей Южницької міської ради при наданні субвенції з державного бюджету місцевому бюджету на придбання житла для дітей-сиріт осіб з їх числа відповідно до міської програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей позбавлених батьків піклування осіб з їх числа будуть внесені відповідні зміни до програми, якщо буде надана субвенція. Гранична вартість придбання соціального житла, житла для дітей-сиріт, осіб з їх числа, визначається з урахуванням таких нормативів. У квартирах житлового фонду соціального призначення 31,5 квадратний метр загальної площі на одну особу, з яких 13,65 квадратних метрів жилої площі на кожну дитину-сироту, особу з їх числа, але не менше рівня середньої забезпеченості громадян жилою площею в даному населеному пункті. Додатково 10 квадратних метрів жилої площі на кожну особу з інвалідністю числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Підґрунтям для розрахунку коштів, необхідних на реалізацію програми у 2019 році, є наказ Міністерства регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства України від 6 грудня 2018 року номер 335 про показники опосередкованої вартості спорудження житла за регіонами України, за якими вартість 1 квадратного метру в Одеській області становить 11 352 гривні. Пропонується фінансування різниці між опосередкованою вартістю та ринковою вартістю 1 квадратного метра житла у місті Южному Одеської області здійснювати за рахунок місцевого бюджету міста Южного, тому що опосередкована вартість житла в місті Южному значно вища за обсередковану в Одеській області. Дякую за увагу. Я хочу звернути увагу на інформацію. Коли є такого роду інформація, то інформація повинна бути не така суха. Знаєте, як ви там говорите, номера, номер 883, постанова Кабміна від такого. Хто запам'ятав? У мене все написано, я все прочитав строчку в строчку, так як і було сказано. А хто не читав, кого не мав, ніколи не запам'ятав. Інформація більше потрібна піднімати проблемні питання, які питання, на що треба звернути увагу, яка роль тут нашої місцевої влади, що нам потрібно зробити, чим допомогти, як питання ці вирішувати. Щоб була більш така інформація для людей, щоб для тих, хто нас сьогодні слухає, жителів нашого міста, щоб вона була доступна. І було б більш цікаво. Ну, звіт є звіт. Ви прозвітували, правильно? Так. А що в нас, от дитина одна не позбавлена батьківського піклування, не має житла? Це вона дитина сирота? Вона ще дитина. Ну, а хто, де вона? Яка? Сирота? Та, яка буде поставлена згідно чинного законодавства, за дівчинці 14 років. Коли буде їй 16 років, згідно чинного законодавства, вона буде поставлена на квартирний облік. Щодо особи з числа дітей-сиріт, яка стоїть за квартирним обліком остання, звичайно, було би бажано, щоб внести в паспорт бюджетної програми, тим, що програма діюча, в кости внести, і можна купити житло. Я тільки ця за. Ця дитина живе з бабушкою? Дитина, яка особа з числа дітей серед позбавлених. Оця дитина одна? Особа. Ця живе з бабусею. З бабусею. Під опікою. А в бабусі є житло? Нема. У бабусі теж немає житла. А де ж вони живуть? Вони винаймають квартиру. І бабуся вже в такому стані, що... Так. Добре, питання, будь ласка. У нас, якщо емоції писати, всі ці програми, а не емоція, а інформація. Знаєте, добре, дякую, сідайте. Це буде страшно. Сідайте, подумайте, будь ласка. Так, слідуюче питання. Про надання адміністративних послуг населенню центром надання адміністративних послуг у 2019 році та перспективи розвитку. Бабіч Жанна Васильівна. Доброго дня, шановні. Будь ласка, таке голосніше трошки. Про надання адміністративних послуг Центром надання адміністративних послуг міста Южного у 2019 році та перспективи розвитку центру. Коротко про центр. Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Южницької міської ради, далі центр, утворено з метою забезпечення надання адміністративних послуг виконавчими органами Южницької міської ради та органами державної виконавчої влади.
У місті Южному центр відкрито та розпочато прийняття документів і надання адміністративних послуг 16.10.2013 року. Центр працює вже 6 років, розширює перелік послуг, запроваджує нові інформаційні технології, напрацьовує нові практики надання адміністративних послуг. Плануємо додати до переліку послуг інші послуги соціального захисту населення, послуги з видачі біометричних документів, послуги МРЕО і РАЗ. Перелік послуг затверджується рішенням Южинської міської ради. Остання редакція послуг затверджена 20.09.2018 року. До переліку адміністративних послуг входять послуги виконавчих органів Южинської міської ради – 140 послуг і послуги державних органів виконавчої влади. Ви можете побачити, що виконавчі органи Южинської влади ради, відділ з питань внутрішньої політики для зв'язків – одна послуга, відділ організаційної протокольної роботи – 5 послуг надає, сектор розподілу та реалізації житла – 10, служба у справах дітей – 19 послуг, міський архів – 3 послуги, управління архітектури та містобудування – 33 послуги, управління освіти, культури та спорту – 2 послуги, управління економіки – 2 послуги, фонд комунального майна – 20 послуг, управління праці та соціального захисту населення – 7 послуг і відділ надання адміністративних послуг, який надає безпосередньо сам послуги – 38 послуг. Ну і тут послуги державних органів виконавчої влади, їх не так багато. За період січень-травень 2019 року, станом на 01.06.2019 року, центром надано 4563 послуги. У тому числі вклеювання до паспорту громадянина України, які фотокартки при досягненні громадянам 25 і 45-річного віку і виконуються Южинським ГУД МС України в Одеській області, 121 послуга. Відділ у Лиманському районі Головного управління Держгеокадастру Одеської області, послуги у сфері земельних відносин – 128, інші органи державної влади – 45, і виконавчі органи Южинської міської ради надали 4269 послуг. Із цих 4260 послуг, які надані виконавчими органами Южинської міської ради, 3698 послуг надані безпосередньо відділом надання адміністративних послуг. Це послуги з реєстрації майна, юридичних та фізичних осіб, місця проживання, надання довідок про реєстрацію місця проживання та інші. У 2018 році за той же період було надано 3642 послуги, що на 921 послугу менше, ніж у 2019 році. Структура центру. Начальник, 4 адміністратори, 2 державних реєстратори. Далі перспективи розвитку центру. В нас запроваджена інформаційна система автоматизації роботи центрів надання адміністративних послуг, яка називається ВУЛИК. Державне агентство з питань електронного урядування України, Академія електронного управління Естонії, проєкту YouGov for Ukraine та виконавчий комітет Южинської міської ради 6.08.2018 року підписали угоду про партнерство. Предметом цієї угоди було пілотне впровадження інформаційної системи ВУЛИК в Центрі надання адміністративних послуг міста Южного. Ми стали одним із 10 міст, в яких запроваджено цей електронний документообіг. Ціллю цього проєкту є покращити якість надання адміністративних послуг через ЦНАП, забезпечити сучасне робоче середовище для адміністраторів ЦНАП, зробити працю адміністраторів швидшою та ефективнішою за рахунок доступу до державних реєстрів та активному обміну даних, підвищення поінформованості громадян щодо адміністративних послуг і пов'язаних з ними прав, а також ефективна участь громадян в наданні та контролі за наданням послуг на місцевому рівні. Далі фото. Це приїжджали до нас куратори ВУЛИКа і проводили навчання. В рамках проєкту YouGov for Ukraine завершилося пілотування нової інформаційної системи ВУЛИК.
А найактивніші користувачі були відмічені заохочувальними подарунками під час семінару, який відбувся 11-12 квітня 2019 в Одесі. Наш центр також був відмічений. Ми отримали сертифікат та символ даного проєкту «Вулик». Також керівник проєкту відмітив нашого адміністратора Петренко Олесю за активність в впровадженні системи. Їй було надано сертифікат та подарунок. Інформаційні технології запроваджені в ЦНАП. До кінця 2020 року до 400 ЦНАПів по всій Україні працюватимуть із інформаційною системою «Вулик». Проєкт «ЮГОФУЮКРЕН. Підтримка електронного урядування та для децентралізації в Україні» є частиною програми підтримки української децентралізації «ЮЛІД з Європою», яка триває з 2016 до 2020 року. Програма фінансується Європейським Союзом та його державними членами – Данією, Естонією, Німеччиною, Польщею та Швецією. «ЮГОФУЮКРЕН» має на меті покращити рівень надання державних послуг у органах місцевого самоврядування України за допомогою розробки та запуску системи обміну даними Трембіта та інформаційної системи «Вулик» для ЦНАПів. Згідно з планом, до кінця проєкту ЦНАПи матимуть змогу надавати загалом близько сотні адміністративних послуг, також будуть доступні послуги через інтернет. Наш центр також є учасником фази впровадження програми «ЮЛІД з Європою». Ми були обрані одним із 150 перших, тобто попали в першу стадію. Меморандум про співпрацю було підписано у Києві 05.03.2019 року. В квітні 2018 наш центр обрали учасником фази впровадження. Даною програмою передбачена допомога всім центрам адміністративних послуг України або будівництво центру з нуля, або модернізація центру. Згідно з нашим технічним завданням, нашому центру буде проведена наступна допомога. Інституційна модернізація діючого ЦНАП, фізична модернізація діючого ЦНАП – це закупівля меблів, комп'ютерної техніки, впровадження системи електродокументообігу «Вулик», впровадження електронної системи керування чергою. Інституційна модернізація в нас пройшла успішно. Це тренінги, які складались з 5 модулів, і тренінги пройшли всі адміністратори та державні реєстратори центру, а також працівники УПСЗН та управління економіки. Відкриття центру після проведеної фізичної модернізації заплановано, ну тут у мене стоїть на кінець червня, вже трошки перенесли на липень. Коли точно, ми скажемо. Що нам дасть система керування електронною чергою? Це значно покращує якість обслуговування. Клієнт відчуває себе більш впевнено, приблизно розуміючи, скільки часу залишається до початку вирішення його питання і скільки людей в залі. З'являється можливість реєстрації на певну дату, отже і у персоналу є більше часу для підготовки до прийому відвідувача. Ну і так далі. Що ще в нас інформаційні технології запроваджені в ЦНАП? Доступ до єдиних та державних реєстрів. Це єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, державний реєстр речових прав на нерухоме майно, державний реєстр актів цивільного стану громадян, державний земельний кадастр, електронний реєстр територіальної громади, який застосовується на сайті ГУДМС. Виконавчим комітетом Южненської міської ради підписано договір про встановлення в приміщенні центру терміналу для оплати платних адміністративних послуг та інших комунальних платежів тощо. Ми працюємо для вас, чекаємо вас у нашому центрі. Дякую за увагу. Що в нас сьогодні не вирішується? Які проблеми? Ну, це, що в нас ще електронний документ та обіг не так працює, як вже потрібно. Тобто перейти повністю на електронну систему. Систему.
Бо ми не можемо ще відмовитись від наших журналів, ми ще все робимо в паперовому варіанті. Намагаємося вже вводити цю електронну систему і сподіваюся, що в нас вже піде це вже більш... Добре, а Лариса Ігоревна, нас теж, от нас електронний документообіг. Я розписую почту на комп'ютері, ну, по управлінню, відповідальні, все, і тут же розписую ще й письмово. Ну, це що стосується внутрішніх документів. Ну, чим це визнано? Чому ми проводимо двійну роботу? Якщо ми сьогодні електронний документообіг є, навіщо ще паперовий? Що, ми страхуємося, чи що? Чим це визнано? Ну, можливо. Тобто в нас загальний відділ електронний документообіг веде свій, а в нас цей вулик, він по нашим послугам. Я не тільки говорю за вас, я говорю за нас, виконком. Ну, поки що так, ми страхуємось. А скільки ми будемо, та не вас, це не вас, скільки ми будемо страхуватись ще? Я думаю, що як тільки ці в нас дві системи запрацюють як треба, а ще ми плануємо все ж таки удосконалити нашу структуру управління, і коли все в нас вже прийде у відповідність, тоді ми вже можемо відмовитися від паперового документообігу. Але єдиний, хто буде підписувати документи в паперовому вигляді, це буде Южинський міський голова. Це у вас буде такий бонус. Підписувати там і там, так? Так. Тому що все одно вони всі лягають в архів і вони мають бути збережені, тому що звернення, які приходять вхідна і вихідна на запити, вона виходить і в паперовому вигляді, то там має бути живий підпис керівника. Нічого не зрозуміло. Це було... А навіщо тоді електронний документ? Тому що документ... так зручніше працювати. Для кого? Для тих, хто відпрацьовує ці документи. Ну, це треба вже так, щоб ми влилися, це так, навички такі нужні. І коли оці дві системи в нас поєднаються, тоді воно вже буде. Ну, ми на шляху вдосконалення зараз над цим працюємо. Це ще дуже важко, що ми і там працюємо, і там. Воно удвоює працю нашу. Прогрес дуже сильний, якщо ми тепер двійну роботу виконуємо. Я лише хочу сказати, що центр надання адміністративних послуг, ви бачите, як він прогресує, це в Україні прогресує, тому що цьому центру, цьому направленню роботи приділяється дуже багато уваги і на рівні і держави, і на рівні всяких організацій, таких, я не знаю, приватних, і закордонних і таке інше. Тому треба завжди тримати руку на пульсі, щоб ми не пасли останніх, а постаратись бути в авангарді завжди. Тому що це дуже, я ще раз говорю, це перспективно. Це нова форма останніх 4 роки, 3 роки десь, так? Але я думаю, що вона буде дуже серйозно прогресувати. І фахівці повинні бути відповідні, і техніка повинна бути відповідна, і все таке інше. Питання є? Нема? Сідайте, будь ласка. Дякую. Звіт про роботу управління капітального будівництва Южинської міської ради за 18 та перший квартал 19 року. Губко Олександр Юрійович, начальник управління. Доброго дня всім присутнім. Звіт управління капітального будівництва Южинської міської ради за 2018 рік та перший квартал 2019 року. Головним завданням управління є діяльність будівництва, капітального ремонту та реконструкції житлових будинків, об'єктів освіти, зв'язку транспорту, комунального господарства та культурно-побутового значення. У 2017 році було виділено кошти з місцевого бюджету 133 мільйони 728 тисяч, а освоєно 113 мільйонів 533 тисяч. У 2018 році було виділено кошти з місцевого бюджету 189 мільйонів 930 тисяч, а освоєно 139 мільйонів 753. У 2019 році планується освоєння коштів на 122 мільйони 242 тисячі гривень. Протягом 2018 року було укладено 115 договорів з будівництва та проєктування на суму 259 мільйонів 176 тисяч гривень, в тому числі 7 довгострокових, з них освоєно коштів на суму 139 мільйонів 753 тисячі. Проведено 22 публічні закупівлі по процедурі відкриття торги.
Протягом першого кварталу 2019 року виконується 7 довгострокових договорів, укладено 10 договорів на загальну суму 167 мільйонів 478 тисяч гривень. З них освоєно коштів на суму 3 мільйони 552 тисячі гривень. Проведено 2 публічні закупівлі по процедуру відкриття торгів. У 2018 році були проведені з капітальних ремонтів дитячих навчальних закладів на суму 9 мільйонів 161 тисяча гривень. А саме, у дитячому навчальному закладі номер 1 «Золота рибка» було замінено 742 метрів погонних інженерних мереж та пожежного водопроводу у підвальному приміщенні будівлі. Також була встановлена система гарячого водопостачання. У ДНЗ номер 2 «Величиня» було проведені завершальні роботи по фасаду будівлі. У ДНЗ номер 3 «Радуга» було замінено 704 метри погонних інженерних мереж та пожежного водопроводу у підвальному приміщенні будівлі. Також було капітально відремонтовано 6 пожежних драбин. У ДНЗ номер 4 «Каска» було замінено 503 метри погонних інженерних мереж та пожежного водопроводу у підвальному приміщенні будівлі. Також були проведені роботи з капітального ремонту коридорів першого та другого поверхів. У ДНЗ номер 5 «Теремок» – капітальний ремонт коридорів першого та другого поверхів та влаштування дитячої альтанки на 5 груп. На фото система гарячого водопостачання ДНЗ номер 1 «Золота рибка». Було встановлено 16 сонячних колекторів, теплові насоси, що дає змогу комунальному закладу економити енергоресурсів. На фото ДНЗ номер 2 «Величиня» до проведення робіт із капітального ремонту фасаду будівлі та фасад будівлі після завершення робіт утеплення стін та влаштування парапету покрівлі з оцинкованої сталі. На фото ДНЗ номер 3 «Радуга» – пожежні драбини після капітального ремонту. Наступний слайд – капітальний ремонт коридорів першого-другого поверху ДНЗ номер 4 «Каска» із заміною електричних мереж. А це вже капітальний ремонт першого-другого поверху ДНЗ номер 5 «Теремок» із заміною електричних мереж. У ДНЗ номер 5 «Теремок» було встановлено дитячу альтанку на 5 груп із пісочницями для кожної групи. 138 метрів погонного гумового покриття та 1000 метрів газону з системою поливу. У 2018 році було проведено роботи з капітальних ремонтів загальноосвітніх шкіл на загальну суму 10 мільйонів 938 тисяч. А саме, у ЗОШ номер 1 було проведено капітальний ремонт спортивної зали першого та другого поверху, роздягальні та тренерської. У НВК номер 2 – капітальний ремонт спортзалу на першому поверсі та санвузлів у кількості 12 одиниць із влаштуванням санвузлу на першому поверсі для малогабаритних груп населення. У ОШГ було проведено капітальний ремонт спортивної зали, роздягальні та тренерської, теплового пункту, коридору першого поверху будівлі. У НВК імені Чорновола – капітальний ремонт пожежних драбин та актової зали. На слайді ви можете побачити завершені роботи у спортивних залах, школах номер 1, 2, 3 з сучасним спортивним покриттям загальною площею 1137 метрів погонних. Було проведено капітальний ремонт коридору першого поверху площею 642 метри квадратного будівлі авторської школи МПК «Гузіка». А також в ОШГ було замінено вхідні двірі на плавному вході в учбовий заклад. На слайді ви можете побачити завершальний капітальний ремонт актової зали площею 203 метри квадратної, яку теперішній час в НВК імені Чорновола по-сучасно називають арт-простір. У 2018 році по закладах фізичної культури і спорту виконано робіт на суму 9 мільйонів 105 тисяч гривень. Будівництво спортивного майданчику по вулиці Будівельників 9 площею 300 метрів квадратних із травяним покриттям та спортивним знаряддям. Аналогічні роботи були проведені на спортивному майданчику по вулиці Новобілярська 20. На даному фото відображена ділянка вулиці Новобілярська від вулиці Хіміків до Старомиколаївського шосе до робіт та після реконструкції влаштування велосипедних та пішохідних доріжок загальною площею 4485 метрів погонних. У 2018 році в установах соціальної сфери було виконано робіт на суму 8 мільйонів 88 тисяч гривень. Це такі об'єкти, як реабілітаційний центр для дітей-інвалідів, приміщення ПСЗН, будівництво інженерних мереж П1А, 1Б, доступне житло. Будівля реабілітаційного центру була розміщена на ділянці 06, на території якої, крім самої будівлі, буде розміщено 6 групових майданчиків з навісами, спортивний майданчик, тренажерний та критий літній майданчик для батьків і дітей. У реабілітаційному центрі має здійснюватися реабілітація дітей-інвалідів від 1 до 18 років усіх категорій з порушенням опорно-рухового апарату, порушення слуху, зору, психічного розвитку та інше. Медичне обслуговування дітей має здійснюватися на рівні відновлювального лікування, лікувальної фізкультури та масажу. У 2018 році в галузі теплової енергії виконано робіт на суму 10 мільйонів 743 тисячі. Реконструкція системи циркуляції на котельні, капітальний ремонт конвективної частини котла, капітальний ремонт димовок смоктуюча,
ході реконструкції систем циркуляції на котельні була здійснена заміна застарілих мережевих насосів та установа компенсації реактивної потужності на сучасні з менш споживною потужністю. Також було встановлено установку трансформаторної підстанції, яка дозволить у літній період уникнути втрат електричної енергії в існуючих трансформаторах великої потужності. У 2018 році в галузі водопровідно-каналізаційного господарства виконано робіт на суму 18 мільйонів 40 тисяч. Це такі роботи, як магістральний водопровід від вулиці Хіміків до вулиці Приморській, капітальний ремонт ділянки мереж вуличного водопроводу в районі торгового центру «Плаза», реконструкція напірно-каналізаційного колектору, мереж внутрішньоквартальної каналізації по вулиці Приморській, 19, зовнішньозливова каналізація біля ЗОШ номер 2. Протягом 2018 року було замінено та збудовано зовнішні мережі водопостачання та водовідведення загальною протяженістю 5445 метрів погонних. У 2018 році на зовнішнє освітлення міста освоєно коштів на суму 4 921 тисячі гривень. До проведення робіт із влаштування опор зовнішнього освітлення на ділянці вулиці Новобілярська від вулиці Хіміків до Старомиколаївського шосе було встановлено 79 опор зовнішнього освітлення та замінено 106 світильників по вулиці Новобілярська, Будівельників та дороги ЗПК «Дружба». У 2018 році в галузі транспортної інфраструктури було освоєно коштів на 32 мільйони 894 тисячі гривень. Протягом 2018 року було капітально відремонтовано 32 тисячі 27 метрів квадратних асфальтобетонного покриття проїжджих частин вулиці Хіміків від проспекту Георгіївського десанту до Новобелярської, вулиці Будівельників, проспект Григорівського десанту від вулиці Хіміків до знаку Якір та проспект Григорівського десанту від проспекту Миру до вулиці Приморської. На слайді світлофорний вузол на перехресті вулиць Хіміків та Будівельників встановлено у 2018 році. У 2018 році було проведено робіт з благоустрою міста на суму 35 мільйонів 863 тисячі гривень, а саме влаштування турецького скверу, зони відпочинку в Приморському парку, благоустрій території дворів, пішохідних доріжок, шахово-шашкового клубу, реконструкція проспекту Миру. Протягом 2018 року було капітально відремонтовано 7444 метри квадратних пішохідних доріжок міста, встановлено 51 лавку та 58 урн. Місце під розміщення майбутнього шахмато-шашечного клубу. На фото шахмато-шашечний клуб в парку Приморський після проведення робіт з благоустрою. В парку Приморському було влаштовано фотозону із двох декоративних елементів з урнами, лавками та освітлення території. Процес капітального ремонту двору житлових будинків 15, 17, 17А по проспекту Миру та номер 20, 20, 22А по проспекту Григорівського десанту. Двір житлових будинків 15, 17, 17А по проспекту Миру та 20, 20, 22А по проспекту Григорівського десанту після капітального ремонту, який включав в собі 8639 метрів квадратних мощення, дитячі та спортивні комплекси, лавки, урни, елементи благоустрою та зовнішнє освітлення. Ділянка під влаштування майбутнього турецького скверу. На слайді ви можете побачити турецький сквер, в якому було висаджено біля 500 одиниць зелених насаджень, покладено 3100 метрів газону, автоматичний полив, 1150 метрів мощення тротуарів, зовнішнє освітлення та модуляція об'єктів турецької стилістики в мініатюрі. За перший квартал 2019 року по закладах освіти було виконано робіт на 678 тисяч. Це робіти з капітального ремонту актової зали в ОШГ та проєктні роботи закладів освіти. Продовжується капітальний ремонт актової зали ОШГ. Завершення робіт планується до 1 вересня поточного року. За перший квартал у соціальній сфері виконано робіт на суму 1 473 тисячі. На фото відкриття інклюзивного центру, загальна площа якого біля 150 квадратів, в приміщенні було облаштовано кабінет лікувально-оздоровчої фізкультури, медсестри, дефектолога для практичних корекційних занять, кабінет психолога, педагогічних корекційних занять та логопеда. Протягом першого кварталу 2019 року було виконано робіт з благоустрою на суму 2 881 тисяча, а саме продовження робіт з реконструкції проспекту Миру. На слайді ви можете побачити робочий процес реконструкції. По завершенню робіт планується заміна всіх комунікацій, влаштування зовнішнього освітлення 5 фонтанів, декоративні елементи благоустрою, місця для відпочинку мешканців та гостей міста. Дякую за увагу. Є питання, будь ласка, є у когось? Скажіть, будь ласка, ви покрівлю зробили в дитячому садку першому? Триває робота. А? На теперішній скільки час. Скільки років? Ну, вже не буде питань? По... Не буде. Ви впевнені в цьому, да? Директ. Дивно. Дощ покаже. Правильно. Дуже логічно. Там вже в дитячому садку дождя бояться, як я не знаю, як десь в аграрному секторі града. Тому що закінчується одним і тим же. Тазиками там
ганчірками якимись і таке інше. І що є недостатком в роботі, я вам про це не один раз говорив, це ви дуже затягуєте передачу з балансу в анбаланс об'єктів. Це живий приклад, сьогодні турецький сквер. Вже забули, коли його збудували, а він нікого не на балансі, він у вас на балансі. І за те, що там робиться зараз, треба питати з вас, а не з екосервіса, тому що ви не передали до сьогоднішнього дня цей об'єкт. Я не розумію тільки, що затягувати? Відбудували, відремонтували, збудували, передали і зняли проблему з своєго управління. Тому що є, напевно, якісь недоліки, якщо вас не приймають цей об'єкт. Давайте візьміться до уваги, тому що я на цю тему вже не один раз вам говорив. Так, будь ласка, є питання? Нема? Сідайте. Так, що в нас, в кого які є ще питання? До мене, до, я знаю, до колег. Ми зараз, ну давайте по святкуванню Дня Конституції, скажіть. Я нагадую, що на цьому тижні у нас святкування Дня Конституції України і Дня молоді. Ми завжди намагаємося поєднувати ці дві події. Цього року нам це легше робити, тому що в нас з'явилася молодіжна рада при Южинському міському голові. Тому 28-го вечірні заходи, в нас будуть дуже багато задіяно молоді, тому що молодіжна рада запропонувала низку заходів, які будуть реалізовані. Ці вечірні заходи почнуться о 18-й годині вечора, тому запрошуємо всіх бажаючих. А о 10-й годині зранку ми традиційно збираємося на нашій малій святковій площі біля Тараса Шевченка і проводимо там вручення грамот і такий наш урочистий захід. Це буде зранку, а ввечері о 18-й починаються загальноміські свята на ганку Палацу культури дружби. Так, ще питання є в когось? Все зрозуміло, так? Все, тоді дякую всім за роботу.